В Україні вшановують пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу. Саме 18 травня 1944 року радянська влада розпочала операцію з депортації кримських татар з території Криму. Імам Запоріжжя Мухаммад Мамутов розповідає, його родина повернулася в Україну в 91-му році і оселилася на території центрального Криму, хоча рідних його депортували з південного узбережжя. Мій батько, він є депортованим. Да, він був малий, але він все пам'ятає. Пам'ятає Крим, пам'ятає, як вони там виросли в містах депортації, тобто в Узбекистані, да, там, як вони жили. І моя бабуся, мій батько казав, що моя бабуся брала до себе дітей, які залишилися без батьків. Батько каже, в нас було багато, тому що моя мама брала до себе брала на опікунство других дітей, які залишились без батьків. За даними Українського інституту національної пам'яті, за перші роки після переселення від голоду, виснаження і хвороб померли, за різними оцінками, понад 46% всіх депортованих. Багато людей вмирали і під час дороги, каже Мухаммад Мамутов. Поки ці потяги їхали, ще не доїхав до міст депортації, було дуже багато загиблих, бо також були загиблі, вмерли, коли вони приїхали. Навіть було таке, що потяг робив зупинку, да, і не давали робити молитву, погребальну молитву. Вони не встигали навіть закопати. Тому ми кожен рік ми читаємо Коран, молимося за загиблих, тому що багато були люди, які не без молитви були, вони їх похоронили. Шукрі Мєвлюдов, кримський татарин, народився в Узбекистані. Його рідні були депортовані з Бахчисараю. До України Шукрі з родиною повернувся в 70-х роках. Оселились у Генічеському районі, бо до Криму їх не пустили. Чоловік розповідає, таких, як вони називали, перші ластівки. Про депортацію знає зі спогадів своєї мами. І 7 років було. Як? І вона розповідала, як в вагонах їх, вот это, як бабушка їй воші, вот это, ну, розповідала і завжди зі сльозами. І от, типа, говорять, що ти рвеш за Крим, йолки, твоя ж родина, это саме, Узбекистан, ти ж родився в Узбекистані. Я говорю, якщо б ти в самоліті родився, говорить, ти би був що? Самоліт твоя родина. Я говорю, я в депортації родився. Меня родила мама в депортации, но не на родине.